Давайте від відпочинку поговоримо про наші реалії, про покращення в Україні, які бувають сьогодні, будуть завтра і будуть уже наступного місяця. У нас сьогодні експерт у гостях – це Христина Ненно. Доброго ранку. Доброго раночку. Так, поговоримо про сферу ЖКГ. Правильно? Ну так. Які у нас покращення? Покращень наразі суттєвих ніяких немає, на жаль. На жаль, дуже позитивно, але на розгляді є один законопроект, який, я сподіваюсь, не приймуть. Це сплата 20% податку на додану вартість при купівлі первинного житла або при масових продажах житла. Ну, але оскільки забудовник за це сплачувати не буде, то ми всі розуміємо, що це ляже на плечі покупців. 20% – це від суми житла? Так, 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 так. Дійсно, треба щось робити з нерухомістю, щоб люди не спекулювали там, щоб якісь обмеження жорстко контролювати, щоб як готовий продукт так, за нерухомість сплачувалось. Але тут треба доробляти, передивлятися повністю податковий кодекс і всі дотичні повністю сфери. Оскільки це, на мою думку, може зупинити повністю і так такий хитаючийся ринок новобуду. І це підбурюватиме людей до якогось обману, не знаю. А наскільки це, можливо, взагалі прозоро буде? Ну, прозоро, оскільки податкові накладні виставляються і так далі. Тобто, тут прозоро, тут просто ми будемо говорити про вартість ціну за квадратний метр. В Києві, наприклад, в Львові, в Одесі квадратний метр дорожче, він не дешевше. Землі все менше і менше, де будувати. Всі дозволи, відповідно, зростає вартість будівельних матеріалів, зростає робота, оплата за заробітної плати. І плюс, якщо до цієї суми ще додати 20%, це... Дуже значна. Це, м'яко кажучи, невигідно, тому що у нас одні податки. Тут розглядають 20% доданої вартості плюс податки на багатство, хоча питання до України, а де багатство? Тут багато питань, тому якби воно зараз по комітетах ходить, розглядається. Хотілося б докладніше дізнатися про зміни у комунальних послугах. Як зміниться оплата найближчим часом? Чи вже спостерігаються якісь зміни? Ну, із єдиних таких суттєвих змін – це те, що заборгованість за спожиті комунальні послуги зростає з кожним днем. Людям немає чим сплачувати комунальні послуги. І це нормально в плані тому, що продукти дорожчають, проїзд дорожчає, рівень життя у нас такий, який був. Так, а за основу береться споживчий кошик. Там все прописано. Субсидії там вже пом'якшили трошки вимоги, прислухались все-таки до експертів, там знайшли, що не відповідає нормам, законам діючим. І тут наступне питання – тарифи на комунальні послуги. Газ здорожчав, електроенергія з 1 липня буде дорожчати майже вдвічі. Попередньо від 3 до 4,60 за кіловат-годину. Єдине, що дає таку гарну надію, що планують розробити якісь пільгові кіловати, як раніше було, до 100 кіловат один тариф, після 100 кіловат інший тариф. На розгляді... До 200 кВт, до 400 кВт і до 600. Це буде справедливо. Якщо людина бажає економити, є обмеження, будь ласка, вона вкладається. Якщо людина не хоче економити, у неї 50 лампочок увімкнуло, купу побутової техніки, будь ласка, сплачуйте. Тут вже кажемо про розкіш. Чим більше споживаєш, тим більше сплачуєш. Тим вищий тариф. Просто знаєш, трішки незрозуміла оця система, коли один споживає більше, інший економить, а є взагалі, які не платять за електроенергію. І ось цей залишок розкидають на всіх. Це, м'яко кажучи, несправедливо. З електроенергії тут, якщо не платить споживач, має відповідний договір, йому надають певний термін і потім відрізають це світло. Тобто не сплачувати він не може, але не забуваємо про постанову Кабінету міністрів, про коронавірус і
від'єднувати споживачів навіть за несплачені спожиті комунальні послуги не можна на період дії всього карантину. Тобто тут обмеження, але накопичені борги, наприклад, за електроенергію, все рівно потім або доведеться погасити, або прийдуть відріжуть. З приводу, наприклад, газу. Чому ось ця розкидка дуже важлива? Газ, опалення, вони не стільки електроенергії, там, як вони називають, втрати, вони мінімальні, на відміну від опалення, гарячого водопостачання і газу. Якщо, наприклад, з газом ситуація така, що з 1 по 5 число всі мають надавати показники лічильників, передавати так. до газопостачального компанії. Якщо ви цього не робите, ви автоматом отримаєте рахунок з середньомісячним нормою споживання. Угу. Тобто є річний обсяг споживання так. певного домогосподарства за прорахованою там угу. формулою. Наприклад, це домогосподарство використовує 200 кубів газу на рік. Так. Користувались ви, не користувались. Якщо ви не своєчасно не передали дані, у нас у Полтаві просто бум був цього. Там, ну, люди не могли зрозуміти, що відбувається. Угу. Люди просто вчасно не надавали показники лічильників, і їм рахували за середньомісячним споживанням. І неважливо, відповідно до постанови, яку ти споживав. Так, в постанові чітко прописано. Якщо споживач не надає показники лічильника, і, наприклад, за постановою там є роз'яснення, що раз на 6 місяців максимум так. представник газової компанії має провести звірку. Угу. Чи відповідають ті надані показники дійсності? Ну, це, в принципі, проводиться газовими компаніями, тут питань нема. Тобто, і люди, чому в мене такі платіжки? Я стільки не користуюсь, але я не хочу подавати показники лічильника. Ні, треба це робити, і тоді ви не будете такі платіжки отримувати, потім ходити розбиратися, що трапилось. Вам це обов'язково перерахують. Але потім ви витратите купу часу стояння в черзі. Тепер, що стосується гарячого водопостачання, холодного водопостачання і опалення. Ну, давайте поки по водопостачанню. Є домогосподарство. Так. Є лічильник загальнобудинковий, і є лічильник обліку, так? Так. І ось, наприклад, від теплопункту до будинку йде труба. По ній йде гаряча вода або опалення. Те, що там по дорозі відбувається, нас не цікавить. У нас так. є загальнобудинковий лічильник. Від нього беруться показники. І, наприклад, 50 квартир із 100 мають лічильники, вони сплачують відповідно до лічильників. Ті 50 не мають, але є якісь потері, як називають, так? Так. Вони сягають, в принципі, до 20% завжди. Там, можливо, дирка якась була, якась втрата була, ну, просто таке механічне пошкодження, технічне або знос труби. Витікала вода, ніхто вчасно не зреагував, не перекрив, а там зреагували лише на третій день, коли вже підвал затопило. І ось це все, у кого немає лічильника, розділиться. Я була в такій ситуації, тому розумію, про що ви. Є показник так. загальнобудинковий, є сплата по лічильникам кожної квартири окремо, наприклад. І є різниця, яка ділиться на всіх тих осіб, у яких немає лічильників. Недавно була ситуація, що людина перебувала за кордоном, навіть по телебаченню показували, йому нараховували, він не мав лічильника за централізоване опалення, і у людини 158 тисяч боргу буквально за один рік виникло. І зараз він піде в суди розбиратися. Хоча комунальні служби тут будуть праві, чому ви не встановили лічильник. Так. Те ж саме стосується холодної води. Ну, чим раніше люди зрозуміють, що я там небагато сплачую, мені лічильник не потрібен, потім його повіряти, опломбовувати і так далі, тим менше вони будуть сплачувати. Тобто все ж таки зараз ми підтвердили те, що лічильники потрібні. Потрібні обов'язково, тому що у нас комунікації, труби в жахливому стані. Підприємство не буде сплачувати за це. Це не їхнє, я обслуговую лише це. То на кого будуть вішати? Відповідно, на співмешканців. Завжди знайдуть крайніх. Так, так. Так. Те ж саме стосується газу. Навіть якщо лічильник там коштує 1500 гривень, а ви сплачуєте 50 гривень на місяць, все рівно ви його, будь ласка, ставте.
Бо потім 50 виростуть у 1000. Потім 50 буде рости, і якщо, наприклад, ви не будете вчасно подавати показники лічильника, будете отримувати. Ще дуже важливий момент, з яким зіштовхнулася ось в процесі буквально останнього місяця. Якщо у вас є, наприклад, будинок в селі, або в місті, ви там не проживаєте, не перебуваєте значний час. От, наприклад, ви знаєте, що на зиму ви з однієї області їдете в іншу, вас не буде. Будь ласка, зверніться до надавачів послуг так. З письмовою заявою про прохання не нараховувати там нічого, бо знову-таки будуть брати показники за середньомісячними показниками і виставляти платіжки. Якщо у вас буде різниця, що сьогодні ви споживали там в цьому місяці ви спожили 25 кубів газу, а наступного місяця нуль, вам не повірять. Це ну, дуже велика різниця коливань, і вам виставлять все рівно рахунок такий, як вони вважають за необхідне. І потім ви будете розбирати. Так що треба зробити? Написати заяву, що вас не буде, щоб у них були відомості, щоб вони не вважали показники там 0 або 1 як неправдивими. Так, тобто вони діють на власний розсуд, виходить. Якщо ти не пишеш цю заяву, але в тебе є лічильники, і ти нічого не використовував, вони все одно будуть нараховувати. Програма автоматично може не прийняти. Коли ви онлайн подаєте, наприклад, показники лічильника або по телефону, програма рахує автоматом, і вона, якщо бачить дуже велику різницю, вона начебто прийме, але не зарахує ці показники, оскільки вважатиме, що дуже велика різниця. А от тут питання, дивись, якщо ми подаємо цю письмову заяву, так? Скільки потрібно часу на її розгляд? Бо у нас же ж комунальні служби... До 10 днів. Ну, зазвичай це проходить швидко, якби ви коли подаєте. До речі, дуже важливий момент. Коли ви подаєте дані заяви або зробите акти, звірки і так далі, обов'язково робіть це в двох екземплярах. І собі, і їй. Обов'язково, з вхідним номером. Просто потім в суді це стане вашим доказом, що ви дійсно попередили, що ви дійсно робили акт звіряння, а не на чесному слові і так далі, з вхідним номером і підписом особи, яка прийняла дану заяву. І отут момент. Ну, ми живемо в Україні, і буває таке, що така, у мене немає цього акту. Що ви від мене хочете? Я прийшов, звірив і все. Як бути в такій ситуації? По звірянням вимагаєте акт. Обов'язково. Я прийшов, звірив, ні. Ну, тобто так, ця процедура може затягнутися не на 10 днів? Може, якщо акт звіряння по рахунків, наприклад, коли до вас приходить представник тому газопостачальної компанії, наприклад, він одразу на місці виписує вам акт з актом, ну, з цифрами і звірянням. Якщо ви, наприклад, звертаєтесь по розрахунку повністю особового рахунку, то ця процедура може займати від 10 до навіть 30 днів. В залежності від проблеми, з якою ви там звертаєтесь. Ще важливий момент, теж нещодавно ситуація була у нас в Києві, на Туполєва. Був порив труби гарячого водопостачання в міжповерховому перекритті. Ого! Ну, тобто, людина, квартира є зверху, квартира є знизу. Знизу квартира скаржиться, ви мене топите, квартира зверху каже, у нас сухо. Так. Ну, дійшло до того, що таки розібрали повністю там плитку, підняли, міняли стояк, знайшли, в чому була причина. І до нас звернулась особа квартири зверху так. З проханням допомогти в ситуації, оскільки сусідка вимагає ремонт. А ЖЕК каже, це ваші труби. Ну, тут питання ще дуже спірно, чиї це труби. От тут і важливо. Тому що вони перебувають на обслуговуванні в комунальному підприємстві. І людина, яка, по суті, яку звинувачують в тому, що вона топила, хоча вона до цього відношення не має, вона першочерговий огляд, коли проводила, що в неї в квартирі все сухо, вона не взяла акт. І тепер не вона не знає. І ніяк не може довести. Заднім числом акт ніхто не випише. Ну, от в плані, якщо навіть вона написала там заяву звернення, прошу надати мені акт, коли ви там були, да, вони надали акт тільки коли вже з'ясували причину залиття квартири знизу. Тому, як кажуть в нашій країні, всі бумажки треба брати. Потрібні вони вам, не потрібні. Пройшло буквально вже 3 місяці, як сусідка потім звернулася до неї. Каже, у мене є акт, що ти мене топила. А в акті що? Прийшли комунальники, так? Подивились, так, дійсно. І зафіксували факти, що тут пляма, тут тече і так далі. А зараз сусідка до неї звертається.
у мене пішов грибок, у мене вся електрика зруйнувалась, мені треба її відновити. Ну і там смети ремонт, починає так. Ремонт. Так, так. І в даному випадку, оскільки людина не знала, що потрібно мати той акт, що у неї все сухо, і за цього, ну, втрапила в халепу і на гроші. Скоріш за все, так, вона і буде робити ремонт сусідам. Тобто зараз у неї виявляється, що немає взагалі варіантів, як на свою користь вирішити це, хоча б по справедливості. Труби по стояку поміняли, куска труби немає вже того. Навіть щоб замовити експертизу провести, немає матеріалу для експертизи. Як у нас все цікаво працює? Ну, просто у нас максимально скинуто, щоб за все відповідали співвласники, а ми вже так і будемо. Тому що, наприклад, я кажу, що труба в міжповерховому перекритті. У вас на обслуговуванні. Да, а чого ж ви тоді самі поміняли ці труби? Uh-huh. Вона каже, так мені ніхто не казав, що я маю ці труби поміняти сама. Так. Що ви мені маєте їх міняти? І ми взяли, скинулись і поміняли. Все. Питають, чому? Це ж ваші труби, вони у вас на обслуговуванні. Ну, ми щось не пропонували. Тобто немає, знову ми повертаємось до того, що люди не знають свої права, вони не мають роз'яснень, як вчиняти в той чи іншій ситуації. У них повністю оця зневіра, та вони нічого не можуть зробити. Або, наприклад, вони телефонують там до державного комунального підприємства, керуючої компанії. У мене там тече. А, ну тече, то й добре. А якщо вона скаже, я знаю, що це маєте ліквідувати ви, то тоді там вже відповідять так. Ну, тут теж це було б добре, якби була відповідь так, тому що я знаю декілька випадків, коли дійсно телефонували, казали, друзі, ну, це ж ваша, знаєте, зона відповідальності. Да, і все, поклали трубку і до побачення. І потім ти не телефонуєш. Ну, їм так раніше. Приходьте на прийом. Ну, відстоюйте свої права. Вони беруть за це послуги. Вони за це беруть кошти. Я завжди, знаєш, чому дивувався? Що у платіжках є там обслуговування ЖКГ, там і прибудинкова територія, і ще щось там. Ну, вона, типу, і не сильно висока ціна, але за що? Ну. Питання, не висока ціна для однієї квартири. Беремо, множимо. Так. Множимо на кількість місяців. І дивимось реально. Ну, значна там сума. Навіть на сайті ГІОЦа можна передивитися, є звіт буквально щорічний там і піврічний для деяких будинків доступно. Там вводите свою адресу, номер будинку. Вам видає повністю паспорт цього будинку. Якого року фундамент, скільки поверхів, технічні характеристики, які перекриття там, так далі. І коли були зроблені якісь ремонти. От там ви можете перевірити, куди дійсно йдуть ваші кошти. Якщо ви бачите, що дана обслуговуюча організація отримала, наприклад, за минулий рік там 350 тисяч за утримання будинків і прибудинкової території за 2020, а капітальний ремонт якоїсь там частини останній раз робила в 2012 році, то тут уже питання, де гроші? То тут питання, але капітальний ремонт не входить у вартість. Але якщо ви візуально бачите, що у мене не прибирають в під'їзді. Так. Нічого не фарбується. Кому можна це пред'явити і взагалі чи послухають? До обслуговуючої компанії. Так само берете 3-4 сусідів. Чим більше, тим краще. Ну, троє достатньо. Складаєте акт з проханням до обслуговуючої організації про перерахунок за ненадані послуги, за неякісно надані послуги. Ну, ви описуєте всю ситуацію. Наприклад, з проханням, якщо у вас взагалі не прибирають, або найняти в штат, або вирахувати, або перерахунок. І пишете, що з даного моменту я припиняю сплачувати послуги. Але єдиний момент, якщо ви не будете сплачувати за утримання будинку прибудинкової території, це можуть зробити лише ті особи, які підписалися в акті. Тобто варіант не сплачувати, це він є, але... Він є, якщо ви не згодні з наданням даних послуг. Вам не, вас не задовільняє. Ну, це дієво, коли дійсно взагалі не прибирають. Ви складаєте цей акт, підписуєте, в акті пишете, що з даного моменту, допоки в мене не буде прибрано, я не буду сплачувати за дану послугу. Підписи повністю. І обов'язково фотографії.
А, тобто все ж таки докази потрібні. Звісно, в кольоровому вигляді. Ви надсилаєте це до управляючої компанії. Якщо ви не отримаєте ніякої відповіді, будь ласка, скаржіться до органів місцевого самоврядування. Ну, у нас це, наприклад, спеціальний департамент є в КМДА. Якщо там не буде відповіді, або буде рішення не на мою користь? Скаргу на Мінрегіон. Просто, знаєш, є така вірогідність в Україні нерідкій ситуації, коли там людина оскаржується, це тянеться протягом там року, можливо, 2-3, а результату взагалі нема. Розумієте, в чому проблема? Більшість людей взагалі не хоче скаржитись. Їм ліньки робити ці акти, їм лінь, та я плачу і все. Ось допоки оце ліньки, отак от все і відбувається, їм нормально, спокійно живеться. Вони звикли 30 років працювати так, як вони звикли. Ніхто не скаржиться, покарань за це ніяких немає. Чому би ні? Просто поки люди реально не почнуть розбиратися з цим, ми не можемо говорити про якість надання послуг. Воно ніде не прописано. Про стандарти життя людини у нас в законодавстві нічого не слухай, сказано. Слухай, вибач, я тебе переб'ю, а про якість надання послуг ніде не прописано. Це можна якось урегулювати і прописати? Чи це просто... Можна. І, до речі, нещодавно було прохання з Офісу Президента України про комплексну перевірку всього законодавства, яке стосується сфери житлово-комунального господарства, на відповідність, невідповідність, на застарілість і так далі. Повністю перевірка всього законодавства. Зараз люди над цим працюють, вони проводять аналітичну роботу, оскільки це сфера дуже дотична з іншими. Я думаю, що десь за пару місяців все-таки буде якийсь результат. Щоб не було там протиріч якихось, що один підзаконний акт суперечить іншому. Наприклад, ту ж трубу, яка знаходиться в квартирі, вона належить співвласнику, але оскільки вона в обслуговуванні управляючої організації, то відповідальність за неї хто має нести? І тут уже виникає у нас спір, чи співвласник, чи управляюча компанія. Ну, зазвичай в Україні традиція перекидувати все на співвласників. Ну, це традиція, але так воно не буде працювати. Так. Якщо, наприклад, одні вбачають, що ви приватизували житло, так, ви його не купували, скажіть за це дякую, будь ласка, несіть за це відповідальність. Далі це ваші проблеми. Вам і так, ви, ну, так сталося, так? Але цей фонд, який був приватизований, він в жахливішому стані. Порив на порив. І нічого не відбувається. Робіть ОСББ. Окей, робимо ОСББ. Будь ласка, друзі, навчайте ті, хто працюють в ОСББ. Ну не може викладач вокалу розбиратися у внутрішньобудинкових інженерних мережах повністю досконало, не пройшовши ніяких курсів, ніякого навчання. Ну, це так. Ну, ви розумієте, про що я? Це, ну, звісно. Будинок, який має існувати, він має жити. Це інвестиція для наших дітей в майбутньому. Ну, це для них, да? Так? Там, ми, да. І коли в управління заходить людина, яка взагалі не знає, як управляти цим будинком, що потрібно робити, а вміє лише сплатити і виставити рахунки, це нікуди не годиться. Хтось біжить там. Колись була ініціатива Київської міської ради, вони проводили навчання голів ОСББ, більш-менш туди ходили. Але потім, коли голову ОСББ зіштовхнули з цією реальністю, кажуть, я більше не хочу бути головою, там переголосовуйте, давайте проводити збору, знімайте мене. Туди кожного місяця з одного підприємства почало надходити повністю різні люди. І вони такі, ми ж не можемо всіх навчати кожного місяця для одного ОСББ. Це ж державні кошти. Ні, це так не має працювати. Навчайте всіх. Неважливо, чи він 2 тижні пропрацює, чи він місяць пропрацює. Момент ось цей, з такої точки зору. Другий момент у нас. Новобудови так само держава самоусунулась від контролю. Поки будинок будується, доведення в експлуатацію, є якийсь контроль з боку держави. Як тільки вони отримали сертифікат, у вільне плавання. Так.
Ну і давайте на завершення поради для наших глядачів, аби вони дійсно отримували якісні комунальні послуги і не були обдурені. Ну, поради перевіряти, за що ви сплачуєте, чи відповідає воно дійсності. Якщо у нас законодавство не прописано якість надання послуг, то хоча б візуально вона має відбуватися як такова по факту. Да? Ви маєте бачити, що там або прибирають, або не прибирають. Ну, якщо неможливо оцінити в нас, чи гарно, чи погано, але щоб цей факт принаймні був. Мені здається, це нонсенс, що у нас в Україні, ми ще рухаємося в Європу, і не можна оцінити, немає ніякої шкали, за якою оцінюють якість. Немає і шкали, немає стандартів так. проживання. Але, чесно скажу, люди працюють над цим, щоб вони таки з'явились. Ну, і коли вони з'являться, ти знаєш, це буде, напевно, перемога. Це буде і перемога, і це буде, знаєте, як кожен, хто буде робити так, щоб людина жила не за стандартами, які прописані чітко, і вона нестиме за відповідальність, якщо вона їх порушить, от тоді буде це супер. Угу. Будь-яка особа, яка збудує поганий будинок і порушить умови життя людини, яка придбала тут нерухомість, і він за це сяде, от тоді це буде супер. Угу. Перед тим, як будувати аби що, вони будуть розуміти, що за це вони будуть нести відповідальність. Ну так, бо відповідальність – це, знаєш, одне із ключових питань у нашій країні. Якщо в тебе є в проєктній документації, що тут має бути дитячий садочок, то він там має побутований бути. Але ми будуємо все, а потім замість дитячого садочка або ще одну свічку, або торговий центр. Торговий центр, так, прямо у дворі. І це нормально. Так, дякуємо вам за такі корисні поради. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами була Христина Ненно, експертка у сфері ЖКГ. Друзі, аби було таких відео ще більше і ще більше цікавої інформації ми викладали на YouTube, обов'язково підписуйтесь на наш канал «Правда тут» і не пропускайте найцікавіше. І не забувайте про коментарі, лайки та увімкніть обов'язково дзвіночок.